для Шахтаря. Але пенальті ще потрібно забити. Михайло Мудрик. Мудрик проти Людовіко Гельмі. Ой-ой-ой! Гравці Шахтаря розігрують цей пенальті! Розігрують цей пенальті, як нещодавно, ну як відносно нещодавно це робили Мессі та Суарес роки три тому у складі Барселони. Колись цей Йохан Кройф практикував, здається, колись це невдало намагалися зробити Робер Пірес і Тірі Анрі. Це певний навіть елемент знущання. Елемент знущання від гравців Шахтаря Ю-19. Михайло Мудрик відкидає на Георгія Судакова. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.